Do you remember? Акція до п'ятої річниці затримання в'язня Кремля Олега Сенцова відбулась у Києві. Її учасники прийшли під посольства 14 країн Євросоюзу. У кожне диппредставництво активісти передали символічні листи від політв'язнів. Тим самим хотіли нагадати, скільки українців утримують у заручниках Кремля і вимагали посприяти у їх звільненні. Наше найбільше бажання, щоб Росія звільнила наших політичних ув'язнених. Якщо вона цього не зробить, то ми не хочемо, щоб їй повернули право голосу, але ми бажаємо, щоб її виключили з членів Ради Європи, оскільки вона порушує її статут і порушує права людини. Можу підтвердити, що ми не визнаємо незаконну анексію Криму. Ми регулярно закликаємо Росію звільнити всіх українських ув'язнених, у тому числі Олег Сенцов, у тому числі Мор'яків, і що ми про них не забудемо.